Заборона експлуатації 29 ліфтів. Археологи перевірять площу Соборну. Доброго ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студія для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Вчора завершився термін подання апеляційної скарги щодо рішення Миколаївського окружного адміністративного суду про заборону експлуатації 29 місцевих ліфтів. Чи перестануть вони працювати і в чому причина такого рішення, дізнавались наші кореспонденти. Тетяна Вишневська мешкає у будинку за адресою вулиця Георгія Гонгадзе, 30. З 9-го поверху щодня їздить ліфтом, експлуатацію якого мають заборонити судовим рішенням. Ліфт у нас дуже часто ламається, дуже часто застрягають люди в цьому ліфті, через день, через два приходять ремонтувати. Але якщо ліфт зламався у вихідні дні, то нам потрібно чекати понеділка. У понеділок буває, що і до кінця дня відремонтують, буває в середині дня. Ліфт дуже старий, оскільки будинок старий, ліфту понад 35 років. Він ламається останнім часом дуже часто і, звісно, його потрібно чи замінювати, чи якийсь капітальний ремонт робити. Капітального ремонту не було. Поки ліфти ще працюють, наказу про припинення їх роботи не було. Директор комунального підприємства «Миколаївліфт» Максим Хівріч пояснює це продовженням судових розглядів. Суд першої інстанції прийняв рішення про виведення з експлуатації 29 ліфтів ТОВ «Миколаївдомсервіс». Причина виведення з експлуатації – це непроведення своєчасно капітальних ремонтів ліфтів. Тобто наразі рішення прийнято, наскільки мені відомо, рішення оскаржено до апеляційного суду. Яке там рішення буде прийнято, нам невідомо, але було вирішено цей час, поки рішення не набрало законної сили, разом з департаментом житлово-комунального господарства міста Миколаєва виготовити проєктно-кошторисні документації, в разі якщо суд прийме рішення про їх зупинку, щоб одразу приступити до капітальних ремонтів. Щодо стану ліфтів та причин відсутності капітального ремонту, ми звернулись до підрядника – товариства з обмеженою відповідальністю «Миколаївдомсервіс». Виконавча директорка підприємства Ірина Олійник спілкуватись із журналістами відмовилась. За словами заступника директора департаменту житлово-комунального господарства Олександра Рєпіна, ремонт ліфтів має фінансуватися із міського бюджету. Департамент ЖКХ держить цей вопрос на контролі. Департамент житлово-комунального господарства тримає це питання на контролі. Дуже багато залежить від депутатів депутатського корпусу, і ми сподіваємося, що на найближчому перерозподілі бюджету, чи це будуть гроші минулого року, чи за результатами минулого півріччя для робіт, виділять гроші для ремонту цих ліфтів. Зараз іде проходження експертизи, і я думаю, що нас почують. У планах департаменту під час складання нової програми реформування житлово-комунального господарства до 2025 року виділити окремий розділ з утримання засобів і механізмів підвищеної небезпеки. Виходячи з того, що більшість ліфтового обладнання досить бальзаківського віку, до 25 років і старше, тому особливу увагу необхідно усім житловим будинкам з ліфтами. За словами директора комунального підприємства «Миколаївліфт» Максима Хівріча, у разі отримання фінансування зможуть оперативно виконати відновлювальні роботи. Якщо одразу буде виділено фінансування, за місяць-півтора ми виконаємо ці ремонти на цих ліфтах 29-ти. Дата засідання щодо розгляду апеляційної скарги поки невідома. І ліфти ще працюють. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, Ігор Чорний, Сергій Куропятніков. Телевізійні новини Миколаївщини. Площу Соборну перед реконструкцією перевірять археологи. Про це повідомила заступниця начальника управління екології департаменту житлового комунального господарства Тетяна Скибицька. Договір на проведення робіт з реконструкції уклали з одеською фірмою. Зараз там залишились деякі тонкощі. Нам ще треба укласти на авторський дозор на проведення робіт археологів, тому що там треба, щоб археологи перевірили, чи є там якісь, щоб під час земляних робіт ми не наткнулися на якісь черепки або чиїсь там рештки, чи ще щось, якусь будову.
Нагадаємо, на реконструкцію площі Соборної з міського бюджету виділяють майже 90 мільйонів гривень. На сьогодні проєкт реконструкції відкритий для правок. Внести їх можуть як представники влади, так і містяни. Роботи планують розпочати на початку червня, говорить Тетяна Скибицька. І на цьому я передаю слово у ранкову студію. Наступний випуск новин дивіться о 8:30. До зустрічі!